ти. Перети. А як ти її показував? Це ж не знаю. Ну от. Це 9, здається, фотографій з Чернігівщини. З одного села всі дівчата були в місті Косвік. Тут десь на якісь фотці є прям. Та там на всіх фотографіях. Ні, є на якісь фотці цей. Ось до. Да. Але одна пошкоджена, але з підписом. А друга збереглася цілою, але без підпису. І нам насправді дуже пощастило. Ну, тобто ми намагаємося викуповувати все, що є. Наприклад, продавці продають, вони ніколи тобі не розкажуть, звідки в них ці фотографії чи документи. Тобто ми фактично ці фотоархіви заново складаємо. Після тиші створилось на початку 2021 року. До того ми вже мали досвід роботи в музейних інституціях. І то був корисний, але не дуже приємний в багатьох моментах досвід, особливо, що ти маєш якісь свої ідеї і хочеш їх реалізувати. Коли ми говоримо після тиші, то дуже часто люди розуміють, про що це буде. Тобто це про ті історії, які тривалий час зберігалися в тиші. Замовчувалися або добровільно, або примусово, або цензурувалися і так далі. Ну, тобто ми говоримо про історію середини ХХ століття, але переважно про ті її елементи, які довгий час були десь там табуйованими, маргіналізованими, десь там недоговореними. І ми говоримо, що зараз настав час після тиші. Тобто вже стільки часу пройшло після тих подій, які ми досліджуємо, які ми документуємо, що вже пора нарешті говорити про них відкрито. Ми зараз працюємо з останнім поколінням, яке пам'ятає події там до Другої світової війни, Другої світової війни, одразу після неї. Тобто, відповідно, це останній шанс, коли ми можемо про це говорити. І ми ж теж не завжди все опубліковуємо. Тобто, дещо ми теж тримаємо в тиші, і, можливо, ту роботу, яку ми робимо, вже оцінять там вже після нас. Як ми це робимо? Ми записуємо історичні інтерв'ю, тобто ми записуємо спогади цих людей, а також оцифровуємо їхні приватні архіви. Це фотографії, листи, листівки, а також намагаємось формувати свій архів. Це завжди непередбачувана історія. Тобто ти ніколи не знаєш, чи ти можеш записати людину, чи не зможеш. І треба бути завжди до цього морально готовими і ніколи не зачаровуватися і не розчаровуватися. Васоля, цибуля, картопелька. Сідаєш, хочеться поїсти сів. Вирвав поїв. І це все мішколіями. Був день, коли ми записали 4 оповідачок. Насправді це складно, особливо для Андрія складно, тому що Андрій виконує функцію інтерв'юера, а я виконую функцію операторки. І мені трохи легше, бо йому постійно потрібно бути включеним в розмову. З іншого боку, ми розуміємо, що це продуктивно. Ми записали 4 осіб, і ми знаємо, що ці спогади є. Часто ми не знаємо, коли ми можемо наступний день приїхати, бо часто це якісь села, і туди доїхати не так просто. Я на базарі продаю ягоди, мене довго не буде. Ну, добре, що записка є. Так, як ми їздили з дідом, домовлялися одним. Але ми спізнилися, ми когось записували, а поки по цих селах доїдеш, там, ну, теж не завжди врахуєш час, який тобі треба. Домовились на якийсь час, ми приїжджаємо, у нього хата підперта, ну, якоюсь палкою. Тобто, значить, його вдома немає. Ми тільки що? А там жінка місцева каже, а він косить. Там косить якийсь дід, просто десь там в полі, в глибині. Ми такі, та ну, так і цьому вже там під 90 років. Що підходимо, да, косить собі. І ми йому кажемо, розкажете нам трошки? Він каже, да, і починає розказувати прямо в полі з цією косою. Аня з цими всіма апаратурами та бистро починаємо знімати. Він десь півтори години розказував. Каже, ну то що, йдемо додому записувати. Ми такі, так ми вже записали ніби. А ця жінка, що прийде, вона потрапила в цю тюрму прям дитиною. Матір далі відправили на Сибір, а доньку вона встигла передати через грати. От. Вона через грати просто родичам на вулицю передала. Так, ну Андрій, сядь, де ти будеш
Добрий день. Так, добрий день. В Здолбунові потяг стояв, товарний потяг, і от туди людей звозили. Там не можна було не сісти, і мама вагітна вже мною була. В 47-му році це, мабуть, у жовтні місяці, жовтень, листопад, десь так, ну вже, бачите, не можу і все сказати так, як, тому що і нема в когось запитати вже. І я маленька була, не помить, мами вже не було і чим покормити. А бабуня з своєю сестрою рідною приходили маму провідувати. Те ж саме було і тут, в підвалі. Солома, і на соломі всі оце. Ну, одна я маленька була, там діток таких не було. Ну, загалом це люди в такому віці, коли їм хочеться поговорити. Вони, їм дуже часто не вистачає комунікації. А друге, що їм цікаво поговорити з молоддю. Тому що це теж певний руйнує стереотип, що молодь нічим не цікавиться. А для того, щоб інші люди задумались, ну, ого, класно, в когось такі класні фотки, з них можна витягнути такі цікаві історії, але що в моїй бабусі там є в шухляді, а мого дідуся, я щось ніколи не переглядав їхній фотоальбом. Так в мене дідуся живий, я не записую спогади, треба його розпитати, чи позвонити там, написати нам, і ми це зробимо, запишемо це інтерв'ю. Тобто стимулювати оце збереження такої низової пам'яті про ті події. Оце, дивіться, а може, це тут така солома була, і вони всі теж на соломі, і отак і я з мамою разом, і я ж плакала, бо ж маленька була, молока не хватало, то я ще подивилася, думаю, як вони мене, ну, але ж маленька була, то може і це. Тут напис «Скорий Петро», і реально була така людина, обвинувачений, це словом, стандартна стаття, враг народу, засуджений лінійним судом Ковальської залізниці 15 березня 41-го на 5 років. І виходить, що цьому напису вже більше 80 років. Коли ми почали писати вже інтерв'ю, після повномасштабного вторгнення, то ми питальник вже ж не змінювали. І ми не запитуємо про теперішні події. Але дуже часто люди просто починають про них розповідати. І вони порівнюють, там, як тривога тоді лунала і зараз, як там вибухи тоді були і зараз. А коли люди починають говорити в ракурсі вже в контексті от сучасної війни, на це набагато більше якось так і злить іноді, бо ну чого вони там чи ще хтось повинен знов це все бачити, переживати. Тобто це буде така галерейна зона більш під виставки. Там більше офісне, де ми можемо сидіти, працювати і працювати з людьми, щоб вони приходили, не знаю, там записувати інтерв'ю з ними чи сканувати їхні якісь сімейні архіви. Музейні експонати. І цей будинок офіційно теж, офіційно 12-го року побудови, а насправді 85-86-го. Але моя улюблена історія зараз про цей будинок, що тут у 90-х жив греко-католицький священник, який був з Франції. Народився в Франції. Народився в Франції. Сам він українець, народився в Франції, жив у Канаді, потім в 90-х він приїхав в Україну. І він тут зробив громадську пральню, яка називалася Анет. Ми хочемо, ми ж розуміємо, що ну, історія Львова – це історія всіх людей, які тут живуть. І більшість, напевно, з них взагалі ніяк не пов'язана з Львовом. Приїхали або вони самі, або їхні батьки сюди, внаслідок в тому числі повномасштабного вторгнення. Ну і така людина хоче дізнати щось про свій регіон, або розповісти, в неї фактично то нема можливостей. Ми хочемо це зробити більш таким інклюзивним, де кожен може прийти і розповісти свою історію, особливо історії тих територій, до яких нема доступу, або де абсолютно втрачені вже архіви. Це ж не тільки про Чернігів, про який я згадував, це там Херсон, пограбовані архіви, де, в принципі, не знаю, навіть досі ніхто не говорить, який відсоток там взагалі чого лишився. А ми хочемо із такими досвідами працювати.